9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 23 ворожі атаки зафіксували попередньої доби на Донбасі. Втрат в українському війську немає. Бойовики накривали позиції армійців із забороненою Мінськом великокаліберної артилерії, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї, звітують у штабі об'єднаних сил. Напружно було біля Пісків, Водяного, Новолуганського. Околиці Кримського окупанти обстрілювали з БМП. Все починається десь з 20-ї години. Йде обстріл з кулемета, потім з АГС пропрацюють, СПГ, ВОГ-25 летить, ну і снайпера працюють, також ДРГ, ну, тобто цілий набор. Троє людей загинули в результаті ДТП у Вінницькій області. Троща сталася біля села Писарівка, там зіткнулися два легковики. Попередньо встановлено, що водій ВАЗу, місцевий житель, під час обгону виїхав на зустрічну смугу. Там в'їхав в Ауді. Від травм загинули кермувальники обох машин та 27-річний пасажир ВАЗу. Слідчі встановлюють усі обставини цієї аварії. А в Рівненській області пасажирський автобус зіткнувся з вантажівкою. Це трапилося на трасі Київ-Варшава. Загинула одна людина – водій буса. Трьох потерпілих із забійними ранами шпиталювали в травматологічне відділення Сарненської райлікарні. Решту вцілілих відвезли до приміщення місцевої патрульної поліції. Всього в автобусі перебувала 31 людина, з них 13 підлітків. Рятувальники за допомогою спецобладнання витягли тіло загиблого водія із понівеченого салону та змили пально-мастильні матеріали із проїжджої частини. Спалах дифтерії зафіксували в Ужгороді. Недугу діагностували у 15 студентів-іноземців місцевого вишу. Одного тяжка форма захворювання. Більше про цю ситуацію наші кореспонденти. Біль у горлі, набряк, сірий наліт на мигдалинах, висока температура, загальна слабкість. Із такими симптомами від початку тижня звертаються до медиків студенти в Ужгороді. У 15 студентів-іноземців діагностували дифтерію і офіційно заявили – в місті спалах хвороби. Ми провели консилярний огляд цих хворих і все-таки ми виставили діагноз дифтерія. Ми сьогодні вже написали звернення до Міністерства охорони здоров'я. Ну і крім того, будемо звертатися в телефонному режимі і почуємо, що нам обіцяють. Усіх хворих наразі ушпиталили до обласної інфекційної лікарні. Токсигенний штам недуги, гостру форму, виявили тільки в одного. Медики проводять додаткове обстеження. Перевіряють усіх, хто контактував з хворими. В університеті створили протиепідемічну комісію. На даний момент вже ми рекомендуємо усім студентам, викладачам, співробітникам нашого університету проходити вакцинацію. Медичний факультет номер 2, стоматологічний факультет. Це студенти, які безпосередньо контактували з особами, серед яких виявили перші випадки дифтерії, вони будуть у зоні безпосередньо пильної уваги. Наразі в області лише 8 доз спеціальної сироватки, яка лікує гостру форму недуги. Лікарі звернулися в Міністерство охорони здоров'я за додатковими препаратами. Проблем із вакцинами проти дифтерії немає. Більше того, у зв'язку з низьким рівнем вакцинації населення є великі залишки. Щодо сироваток, сироватки були поставлені в кількості 200 флаконів на початку березня, розвезені в області, кількості 8 штук кожній області. Тобто наразі Україна забезпечена сироватками від дифтерії як лікувальним засобом. За даними обласного управління охорони здоров'я, щеплення від дифтерії має менш ніж половина закарпатців. Нині всі медзаклади області забезпечені вакциною. Утім, перед щепленням важливо пройти обстеження в сімейного лікаря. Протипоказами до щеплення є підвищення температури тіла, загострення хронічних захворювань, якісь виражені алергічні реакції. Єдиним способом захисту від дифтерії, нагадують медики, є вакцинація. Щеплення потрібно робити кожні 10 років. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. На Хмельниччині підопічних психоневрологічного інтернату примушували працювати. Людей з тяжкими психічними розладами завідувачка закладу використовувала як безоплатну робочу силу для свого сина, місцевого підприємця. Мешканці спецустанови пересіювали зерно, складували його і вантажили на машини. Тепер директорці та її синові загрожує 12 років ув'язнення.
Як з'ясувалося, завідувача господарством даного інтернату надавала своєму сину-підприємцю по 5-10 осіб. І в подальшому цей чоловік-підприємець змушував їх працювати у себе на господарстві, виконуючи різні роботи. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за 2 статтями Кримінального кодексу. Це 149-та торгівля людьми та 364-та зловживання владою. Мешканці будинку, який обвалився в Дрогобичі, досі не одержали компенсації за своє житло. Людям доводиться з власної кишені винаймати помешкання або жити в родичів. Тим часом експерти назвали головну причину руйнування будівлі. Хто винен у цій трагедії, дізнавалася Христина Гашенко. Дрогобич, 28 серпня. Тієї ночі ввалився один із під'їздів житлового будинку. Загинуло 8 мешканців, серед них дитина. Ще 7 людей із різними травмами госпіталізували. Лише через 2 місяці в міськраді офіційно назвали причини трагедії. Головна – руйнування опорної стіни підвалу. А все через помилки будівельників під час зведення 4-поверхівки ще 60 років тому. В першу чергу це те, що кладка в підвалі, яка була не бетонна, ця середня стіна, яка обвалилася, вона була не бетонна, вона була зроблена з цегли, яка не відповідала вимогам будівельних робіт в підвалі. Окрім того, експерти говорять про неналежну гідроізоляцію. Експерт брав на аналіз цеглу з підвалу. Вона виявилася непридатною, або вона втратила несучі свої властивості, і тому це було причиною обвалу. Мешканці будинку, родичі яких загинули під завалами, підтверджують, у підвалі й справді було волого, вода не сходила. Сипалося цегло, все сипалося, не було ніяких стяжок, ні нічого, так як фундаменту, просто сплошне багно. Раніше міський голова Дрогобича декларував, до кінця жовтня виплатити за втрачені квартири по 16 тисяч за квадратний метр. Утім, досі немає ані грошей, ані квартир, каже Оксана Терлецька. Жінка з дітьми дивом урятувалася, нині присувається лише на візку. У неї травма хребта. Мені важливо, хоч наполовину продовжувати життя, так як я жила. Я мала дах над головою, я ходила, я мала дітей до школи водила, я жила повноцінним життям. Зараз я не маю нічого. Замість обіцяних 16 тисяч гривень із держбюджету потерпілим заплатять майже 12. Якщо в мене 42 квадратних метри, то виходить 18 тисяч доларів. Я не куплю квартиру з автономним опаленням, з ремонтом, розумієте? Я зайду в стару квартиру, якусь, або може нову будову, але однокімнатна мені вийде, розумієте? Але опять же треба туди вкладати гроші. Я зараз не маю змоги. Чи компенсують людям кошти за втрачене майно, наразі ніхто не каже. Коли і скільки грошей отримують мешканці обваленого будинку на нове житло, невідомо. Міський голова відмовився коментувати. Будинок офіційно визнали аварійним. Тепер його мають демонтувати. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Від нестачі води потерпає Болградський район на Одещині. Тамтешні джерела так зіпсувалися, що майже жодне не відповідає санітарним нормам. Чи можна зарадити цій проблемі, з'ясовував Андрій Анастасов. Санітарні лікарі з Держпродспоживслужби констатують, у селах Болградського району майже в усіх підземних джерелах вода непридатна до вживання. У ній виявили високий вміст солей і різних домішок. Ті ж показники зафіксували в озері Ялпух, з якого бере воду місто Болград. Криницями тут уже майже не користуються. Ну, вода, от це, я не знаю, раніше як-то її пили. Ну, вона горька. Вона призначена для курей, для скота, для овець. Ну, чи так, звісно, її не піти. Аби хоч якось забезпечити населення питною водою, у Болграді та по селах місцеві керівники встановлюють бювети з комплексами до очищення. Ними люди користуються безплатно. Ну, це точечно рішає. А щоб було вже глобально, ми повинні зробити нормальний підвід води в кожен населений пункт. Сьогодні проблему, звісно, наш місцевий бюджет районний не зможе вирішити. В обладміністрації кажуть, є 2 проекти для розв'язання проблеми. Так, до північної частини району прокласти водогін має намір Державне агентство водних ресурсів. А до південної чиновники планують побудувати магістралі з Дунайською водою. Технічну документацію майже доопрацьовано. Попередня вартість робіт – 340 мільйонів гривень. Проєктом будівництва передбачено, що з водозабору, який знаходиться в селищі Матроська біля міста Ізмаїл, з води, яка йде з річки Дунай, да, буде прокладений водопровід, водогін довжиною 40 та більше кілометрів до міста Болград.
Утім, у самому Болграді кажуть, реалізація такого масштабного проекту може затягтися на роки. Тому пропонують власне рішення – встановити на місцевому водогіні замість старих нові очисні системи. Коштувати попередньо це може до 50 мільйонів гривень. Якщо розуміємо, що це нам підходить, значить будемо закладувати гроші на проєктування, а далі будемо шукати средства на те, щоб будувати ці очисні споруди. Дещо покращити ситуацію у Болградському районі можна було б за рахунок державної програми «Питна вода України». Йдеться про будівництво у селах нових свердловин. Утім, цього року державним бюджетом взагалі не передбачено фінансування за цією програмою. Отже, поки що жителі Одещини вимушені берегти кожну краплю, а іноді збирати дощову воду. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Федеральний суд США зобов'язав Державний департамент протягом місяця оприлюднити документи, що стосуються України. Про це повідомляє CNN. Йдеться про записи розмов держсекретаря Майка Помпео та особистого адвоката президента США Руді Джуліані, пов'язані із розслідуванням справи про спроби тиску на владу України, а також щодо відкликання американського посла Марії Йованович. Південь Франції заливають рясні дощі. У регіоні затопило кілька міст. Тисячу мешканців містечка Без'є довелося евакуювати. Ще півтисячі лишилися без електрики. У Аржелес-Сюрмер автівки просто змивало водою. Дороги залиті багнюкою. Минулося без жертв. За прогнозами синоптиків, така погода в регіоні протримається і ще добу. Це щось неймовірне. Я ще не бачив, щоб вода так швидко прибувала. 20 років тут живу, але таке сталося вперше. Заливає іспанську Каталонію. Двоє людей загинули, і ще двоє зникли безвісти. Найбільше від непогоди дісталося Жероні, Тарагоні і Барселоні. Через повінь і суви паралізований рух на автошляхах. Кілька залізничних гілок та майже 25 тисяч обійсть знеструмлені. Кількадесят жителів столиці регіону евакуювали. Президент США Дональд Трамп зняв санкції проти Анкари. Їх запровадили 15 жовтня після початку турецького наступу на курдів на півночі Сирії. За словами американського керманича, економічні обмеження скасовані, допоки не трапиться чогось, що не влаштовує Білий Дім. Це цитата. Санкції були спрямовані проти міністрів оборони, енергетики і внутрішніх справ Туреччини та їхніх відомств. Тисячі протестувальників зібралися в середмісті болівійської столиці Ла-Пасі. Люди упевнені, влада фальсифікує результати президентських виборів, щоб забезпечити перемогу чинному президенту Ево Моралесу іще в першому турі. Тоді як за соцопитуваннями він та лідер опозиції Карлос Меза здобули приблизно однакову підтримку і мали би зійтися в другому турі. Уже 6 днів не вщухають протести і в сусідній Чилі. Виступи, що розпочалися незгодою з підвищенням вартості проїзду в метро, переросли у мітинги за цілковиту зміну політики влади. Внаслідок заворушень вже загинули 18 людей, сотні травмовані. 9 євро 80 центів за квадратний метр. Сенат Берліна обмежив ціни на винаймання житла в німецькій столиці і заборонив підвищувати їх протягом 5 років. Про законопроект, який спричинив безліч суперечок у Україні, розкаже Тетяна Логунова. Революція на ринку орендованого житла чи спроба регулювати ціни в ручному режимі? Сенат Берліна ухвалив законопроект, який одні називають революційним кроком, а інші вважають небезпечним експериментом. Коаліція, до якої належать соціал-демократи, ліві та зелені, узгодила мораторій на підвищення цін на оренду житла. Діятиме він протягом 5 років і поширюватиметься на всю нерухомість, збудовану до 2014-го. Це значний крок уперед. Берлінці та берлінки, які винаймають нерухомість, тепер зможуть трохи перепочити. А ми використаємо цю п'ятирічну паузу для того, щоб звести нове, необхідне містові житло. Законопроект передбачає і граничну вартість орендованого помешкання. За квадратний метр власник відтепер зможе просити щонайбільше 9 євро 80 центів.
Наші теперішні дії – це, звісно, втручання в ринкову економіку. Ми заходимо на нову юридичну територію. Але водночас не кожне таке втручання і регулювання цін автоматично означає побудову планової економіки, що нам уже закидають. Взяти під контроль ціни на оренду житла вимагали від політиків жителі німецької столиці. Влітку в Берліні пройшли масові акції протесту орендарів, розлючених постійним зростанням цін. Лунали навіть заклики провести відчуження житлового фонду. Тобто змусити фірми, у власності яких понад 3000 квартир, продати нерухомість муніципальній владі, щоб далі вона здавала людям помешкання за доступними цінами. Тепер, після ухвалення законопроекту, розлючені вже самі власники нерухомості. Вони попереджають, ініціативи Сенату можуть призвести до занепаду житлового фонду міста. Ринок нерухомості втратить привабливість для інвесторів, а орендодавцям бракуватиме коштів на ремонт і модернізацію помешкань. Очікується, що законопроект набуде чинності наступного року, відразу після затвердження в Палаті депутатів Берліна, якщо, звісно, його не оскаржать у судах. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У США після часткової легалізації канабісу розробники працюють над приладами, які б визначали наявність в організмі людини марихуани. Деякі винаходи вже віддали на тестування поліції. Що з того вийшло, знає Ірина Іванова. Звичайне дорожнє патрулювання в Каліфорнії. Поведінка одного з водіїв на нічній трасі викликає підозру в офіцерів. Його перевіряють звичним алкотестером. Результат негативний. Чоловіка варто було б відпустити. Однак цього вечора в арсеналі поліцейських є ще один прилад, який вони застосовують у тестовому режимі. Дякую, що погодилися на експеримент. Видали зразок дихання для аналізу на наявність марихуани у вашому організмі. Тест показав позитивний результат. Це означає, що конопля впливає на вашу здатність вести авто. Прилад створила і вже тестує компанія з Каліфорнії. Це один із 10 штатів, де нещодавно легалізували вживання конопель. Ще понад 30 американських штатів дозволяють використовувати марихуану за призначенням лікаря. Проте приладів, які б на місці перевірили, чи вживала людина канабіс, на ринку досі немає. Я заснував цю компанію 6 років тому, коли стало зрозуміло, що легалізація марихуани вже не за горами. Але право завжди має означати відповідальність. Потрібен баланс між захопленням людини і безпекою інших. Ніхто ж не хоче, щоб кранівник, який працює на висоті 50-поверхового будинку, курив косяк. Чи щоб лікар під кайфом рятував життя пацієнтові. Такі прилади розробляють також у Піттсбургу, а ще в сусідній Канаді. Технологія для визначення наявності марихуани в легенях схожа на ту, яку застосовують у тестах на вагітність, а отже перевірена часом. Проте цей аргумент не переконує противників легалізації марихуани. На їхню думку, такі прилади створювати марно. Як я розумію, жодна з компаній, яка заявляє, що досягла успіху в цій справі, не надала переконливих досліджень про те, як саме марихуана впливає на стан людини. Інакше кажучи, досі ніхто не знає, скільки треба викурити травички, щоб настало наркотичне сп'яніння. А якщо поліція та роботодавці просто хочуть дізнатися, чи вживала людина канабіс, то такий мотив, на нашу думку, взагалі неприйнятний. Попри критику, перші тестери для марихуани надійдуть у вільний продаж наступного року. Вони здатні за самим лише подухом людини визначити, чи вживала вона канабіс за останні кілька годин. Але чи стануть такі прилади обов'язковими в роботі дорожніх патрулів – ще питання. В американському законодавстві не прописано, який допустимий поріг наявності конопель в організмі людини. Тож поки що будь-який штраф можна буде оскаржити в суді. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». Працівники колумбійського зоопарку стали названими батьками для маленької видри. Осиротіле півторамісячне маля підібрали у дикій природі і передали до звіринця. Тамтешні ветеринари підлікували і відготували тварину. Видреня вже добре освоїлося на новому місці. Воно завзято вивчає навколишній світ і вже захопило серця персоналу і відвідувачів закладу. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.